Шри Чайтання Чарітамріта. Його божественна милість Аче Бхактівідданта Свамі Прабхупад, Ачар'я – засновник Міжнародного товариства свідомості Крішни. Освята. Моїм друзям і всім відданим, які люблять читати мої книжки і які попрохали мене перекласти прекрасну Чайтання Чарітамріту. Аче Бхактівідданта Свамі. Шри Чайтання Чарітамріта. Від видавців. Шри Чайтання Чарітамріта – Шіли Кришнадаса Кавіраджі Госамі – це головна книга про життєвий шлях і вчення Шри Кришна Чайтанні Магапрабу. Чайтання Магапрабу – ініціатор великого громадського і релігійного руху, що почався в Індії близько 500 років тому і вплинув прямо і непрямо на подальший розвиток релігійної і філософської думки не тільки в Індії, а й по всьому світі. Те, що вплив Шрі Кришна Чайтанні сягнув так далеко, сталося великою мірою завдяки зусиллям його божественної милості Аче Бхактівіданти Свамі Прабхупади. Він і перекладач даної роботи, і коментатор, а також засновник і ачар'я, духовний керівник Міжнародного товариства свідомості Кришни. Отже, Чайтання Магапрабу – це постать великого історичного значення. Проте звичайний метод історичного аналізу, що розглядає людину як продукт свого часу, в цьому випадку непридатний, бо особистість Шрі Кришна Чайтанії виходить за обмежені рамки історичних обставин. В час, коли на Заході люди спрямовували свою допитливість на вивчення будови фізичного світу, коли вони пускалися в кругосвітні подорожі в пошуках нових океанів і континентів, на Сході Шрі Кришна Чайтання започаткував революцію спрямовану до глибин людського «я», до пізнання вищої науки про духовну природу людини. Головні історичні джерела, що описують життя Шрі Кришна Чайтанії, це Кадачі, щоденники Мурарі Гупти і Сваруп Дамодари Госвамі. Мурарі Гупта, лікар і близький супутник Шрі Кришна Чайтанії, докладно занотував події перших 24 років його життя, завершуючи його посвятою у відречений стан сан'ясу. Події останніх 24 років життя Чайтанні Магапрабу занотував у своєму щоденнику Сваруп Дамодар Госвамі, інший з його близьких супутників. Шри Чайтання Чарітамріта складається з трьох частин, що називаються лілами. Слово «ліла» буквально значить «розвага». Отже, три частини книги – це Аді-ліла – ранній період, Мад'я-ліла – середній період і Антя-ліла – завершальний період. Аді-ліла укладена на основі нотаток Мурарі Гупти, а щоденники Сваруп Дамодари стали джерелом інформації для Мад'я та Антя-ліл. Перші 12 глав складають передмову до всієї книги. Наводячи свідчення з ведичних писань, Кришнадас Кавірадж проголошує, що Чайтання Магапрабу – це аватара, втілення Бога в вік Калі, сучасну епоху, яка відзначається матеріалізмом, лицемірством і чварами. Автор також доводить, що Чайтання Магапрабу – тотожний Крішні, і пояснює, що він приходить, щоб щедро обдарувати палі душі цього деградованого віку чистою любов'ю до Бога. Він робить це, поширюючи санкіртану, буквально прославлення Бога громадою і організовуючи масове оспівування Магамантри Великої пісні звільнення. Крім того, у 12 главах своєї передмови Кришнадас Кавірадж розкриває потаємні наміри з'явлення Господа Чайтанії у цей світ, описує його супутні аватари і головних відданих, а також коротко викладає його вчення. У завершальній частині Аді-ліли з 13 по 17 главу автор стисло розповідає про божественне народження Господа Чайтанії і його життя до моменту, коли він прийняв зречення. Цей опис включає його дитячі чудеса, навчання, шлюб, ранні філософські суперечки, а також те, як він організував масовий рух санкіртани і громадську непокору утискам з боку мусульманського уряду. З трьох частин книги найбільша за об'ємом – Мад'я-ліла. Вона детально розповідає про довгу і багато подіями подорож Господа Чайтанії по Індії. Він мандрував як зречений, що просить милостиню, як вчитель, філософ, духовний наставник і як містик. Протягом цього шестирічного періоду Шрі Чайтанні Магапрабу передав своє вчення своїм головним послідовникам. Він вступав у полеміку з багатьма визначними філософами і теологами свого часу, включаючи шанкаритів, буддистів і мусульман, і навертав їх разом з багатьма тисячами їхніх учнів і послідовників на шлях відданого служіння, збільшуючи таким чином армію своїх прихильників. У цю частину автор включив також яскравий опис дивовижних надприродних діянь Чайтанні Магапрабу під час велелюдної Радха-ятри, свята колісниць у Джаганнатпурі, що в Орісі.
Антяліва розповідає про останні 18 років явлених світові розваг Господа, під час яких Господь майже увідлюднився, живучи поблизу знаменитого храму Джаганатхи в Пурі. Протягом цих останніх років Шрі Кришна Чайтанія дедалі глибше занурювався у транс духовного екстазу, який не має аналогів в усій історії релігії і літератури – західної і східної. Його релігійне блаженство, що неперервно зростало, яскраво і образно описує Сваруп Дамодар Госвамі, очевидець і постійний його супутник у цей період. Це блаженство кидає виклик дослідницьким та описовим здібностям сучасних психологів і феноменалістів, які вивчають релігійний досвід. Автор цієї величної класичної праці, Кришнадас Кавіраджа Госвамі, народився десь на початку 16-го століття. Він – послідовник Рагунатдаса Госвамі, довіреного учня Чайтані Махапрабу. Рагунатдас, відомий аскет і святий, на пам'ять знав усі діяння Чайтані Махапрабу, почувши їх від Сварупи Дамодара Госвамі. Після того, як Шрі Чайтанія Махапрабу і Сваруп Дамодар покинули цей світ, Рагунатдас, цілковито їм відданий і неспроможний терпіти біль розлуки з ними, пішов до Вріндавана з наміром вчинити самогубство, стрибнувши з пагорба Говардан. У Вріндавані, однак, він зустрів Шілу Рупу Госвамі і Шілу Санатану Госвамі, двох з найбільш довірених учнів Чайтанії Махапрабу. Вони переконали його облишити свій намір вчинити самогубство і попросили розкрити їм, сповнені духовної снаги, пізніші роки життя Господа Чайтанії. В цей час у Вріндавані також перебував Кришнадас Кавіраджа Госвамі, і Рагунатдас Госвамі наділив його досконалим розумінням трансцендентного життя Шрі Чайтанії Махапрабу. Тогочасні вчені й віддані вже були написали кілька біографічних творів про життя Шрі Кришни Чайтані. Вже була написана Шрі Чайтані Чаріта Мурарі Гупти, Чайтання Мангала Лочани Даса Такора і Чайтання Бхагавата. Останню працю написав Вріндаван Дас Такор, якого вважали головним авторитетом у всьому, що стосується життя Шрі Чайтані. Цю книгу дуже шанували. Пишучи цей важливий твір, Вріндаван Дас побоювався, що книга стане занадто об'ємною, і тому опускав подробиці багатьох подій з життя Чайтані Махапрабу, особливо останньої його частини. Палко бажаючи почути ці пізніші розваги Господа і шануючи Кришнадаса Кавіраджа Госвамі як великого святого і вченого, віддані у Вріндавані попросили його написати книгу, яка б детально розповідала про ці епізоди. На їхнє прохання він, отримавши дозвіл і благословення вріндаванського божества Мадана Могана, взявся писати Шрі Чайтанья Чаритамриту. Нині за літературну довершеність і філософську глибину її вважають найголовнішою працею про життя і глибокі повчання Шрі Чайтанії Махапрабу. Кришнадас Кавіраджа Госвамі розпочав роботу над текстом у дуже похилому віці і при поганому здоров'ї, про що він пише у самому тексті. «Я вже старий і немічний, рука моя тремтить, коли пише, я нічого не пам'ятаю, погано бачу і чую, та все-таки я пишу, і це велике диво». І дійсно, те, що він створив цей найвеличніший літературний діамант у такому кволому стані, без сумніву, одне з чудес в історії літератури. Як уже сказано раніше, цей переклад з бенгальської і коментар – праця його божественної милості Аче Бхактіведанти Свамі Прабхупади, найвидатнішого вчителя в царині релігійної і філософської думки Індії. За основу для своїх пояснень Шіла Прабхупад взяв два бенгальських коментарі. Перший з них уклав його гуру Шіла Бхактісіданта Сарасваді Госвамі, видатний знавець вед, вчитель і святий, який передрік. Прийде час, коли люди всього світу вчитимуть бенгальську мову, щоб читати Шрі Чайтанья Чаритамриту. Другий коментар написав батько Шіли Бхактісіданти Сарасваті Шіла Бхактівінот Такур, що почав поширювати вчення Шрі Чайтанья Махапрабу в сучасну епоху. Сам Шіла Прабхупад є послідовник Шрі Чайтанья Махапрабу. Він перший вчений, який систематично переклав головні твори послідовників Шрі Кришни Чайтані. Його довершене знання бенгалі і санскриту чудово поєднується з глибоким знанням учення Шрі Кришни Чайтанії, завдяки чому він найвищою мірою здатний гідно представити цей важливий класичний твір англомовному світові. Легкість стилю і ясність думки, з якими він викладає складні філософські концепції, дають змогу навіть читачеві зовсім незнайомому з індійською релігійною традицією зрозуміти і належно оцінити цей глибокий монументальний твір. Увесь текст, разом з коментарями, що його презентує видавництво Бхактіведанта Буктраст, являє собою важливий внесок в інтелектуальне, культурне і духовне життя сучасників. Видавці.